Вечер вечоріє, повстанське серце б'є, а лента на бої поспішно подає. Ей, лента, на лентою на бої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Ей, лента, за лентою на бої подавай, український повстанче. Ну, це історія, це вивчення історії. Я реконструктор, займаюся реконструкцією вже дуже багато років. Виступаємо в різних таких заходах. І тому так само сьогодні виступаємо. Та як ваше ставлення саме до битви за Арсенал? Наскільки вона важлива для історії саме України? Ну, воно дуже важливе, тому що сюди відтягувалися сили УНР, розбивалися таким чином. Тому це важливе для України, це важливо було тоді і зараз. Тому що це треба знати, це треба пам'ятати, як було, щоб не повторювати інший раз старі помилки. Юнак полеметник і вправо нам косив, ей, лента, за лентою на бої подавай, українці повстанче, бою не відступай, ей, лента, за лентою на бої подавай, українці повстанче, бою не відступай. А хто за Україну, знай цей народ, ступай до повстанців, без цих і перешкод. Лента, за лентою на бої подавай, українські повстанці, в бою не відступай. Лента, за лентою на бої подавай, українські повстанці, в бою не відступай. Допомагає, яка дозволила нашому війську закріпитися.